Чи всього вистачає тій піхоті, про яку ви кажете, що це вона зараз, власне, втримує ці позиції? Як ми можемо допомогти? Я вчора писав про це в своєму Фейсбуці допис. Нам дуже потрібні дрони. Дрони на війні – розхідний матеріал. На жаль, багато втрачаємо в боях. Нам потрібні дрони, в тому числі такого типу, які можуть працювати вночі. Тому що зараз ніч триває 16 годин на добу. Основні бойові дії саме вночі. І нам потрібні безпілотники, які можуть вночі бути нашими очима в небі. Це дуже важливо, тому що це дає можливість зберігати життя нашої піхоти, і це дає можливість точно наносити удари по ворогу. Тому от я писав, хто хоче підрозділу, будь ласка, заходьте на мій Фейсбук, там от верхній пост, там вся ця інформація є. Будемо вдячні за підтримку, тому що, ну, дійсно, це дуже потрібно. Оце от питання, на якому ми робимо акцент зараз.